Я не знаю, друзі, ви напевно її не побачите. Ось там вон, де бачите, десь є кущики. Там у нас є домова яма. І дивіться, що мені вдалося знайти. Я просто в шоці. На жаль, він пустий. Ну що, друзі, нарешті в мене був кольоровий сигнальчик. Ну, на великий жаль, не цілесенька на знахідка, абсолютно не цілесенька. Давайте я вам зараз покажу. Друзі, знову в мене був сигнальчик, знайшов тобі рогачка з Київського. Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Радий вас бачити, кожного із вас. Дякую за ваші підписки, за ваші лайки. Ну що, розповідаю, на сьогодні будуть пошуки по Київській Русі. Неодноразово вже проходжу цю територію доволі так детальніше. Зараз вибрав взагалі іншу частину, перейшов собі сюди. І тут я буду сьогодні проводити свої пошуки. Тоді я вам бажаю гарного настрою, смачної кави, а собі бажаю гарних знахідок. Так що давайте шукати. І перша знахідка в мене є доволі така цікава. Так що давайте дивитися разом. Я не знаю, друзі, ви напевно її не побачите. Ось там вон, де бачите, десь є кущики. Там у нас є домова яма. Пару кроків звідси, в цю сторону, у нас є теж домова яма. Так що будемо тут ходити. Що ж, давайте дивитися. Онлайн, звичайно, не вийде знімати, тому що я копаю всі чорні сигнали, і я не можу вгадати, друзі, де є у нас вістря, а де у нас є сміття. Дивіться, глибина взагалі не глибока була. І наша знахідка ось тут. Це, в принципі, те, за чим я сюди прийшов. Так, дивіться. На цього гарного красунчика. Не одразу зрозумів, що це у нас вістря, але це воно у нас вістря. Дивіться, яке чудове. Супер. В колекції вже маю пару штук. Трьохгранний. Раз, два, три. Дивіться, який чудовий. Тут, до речі, є багато сигнальчиків, так що ми будемо копати. Тут і зараз все попідряд. Ну що ж показую, поки я риву цю яму, знаєте, що мені вдалося знайти? Це у нас різноманітна кераміка, дивіться. Київської Русі. Дивіться, яка вона гарна. Ось такої форми. Ось бачите, низ. І тут є доволі так багато. І це свідчить про те, що тут було життя. Кипіло. Ось ця частина. Здається, що це у нас від кістки. І знаєте, що який сигнальчик був, що мені вдалося знайти? Ось таку якусь штучку незрозуміло. Можливо, хтось знаходив і знає, що це таке. У мене навіть уявлення немає. Ну що, ми забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Кераміки нам, звичайно, не потрібно. Ось бачите, друзі, ось стою виямку типу ямки. Це у нас була домова яма. І дивіться, що мені вдалося знайти. Я просто в шоці. На жаль, він пустий. Дивіться, якої красивої форми. Гладчик Київської Русі. Супер. А знаєте, як я так зачепився? Як я так зачепився? Був у мене сигнальчик, не міг взагалі знайти. Тут і взагалі, дивіться. Камінці якісь різні, Бог знати що. Пізніше вже знайшов. Ось такого ножичка. Супер. Гострий такий, масивний. Супер. Забираємо. Так що якось так, друзі. Я навіть не надіюся, що горщик буде повний. Абсолютно. Чисто візуально, випадково я його знайшов. Ну і теж, якби непогано, забираю. Забираю до колекції. Ну що ж, попалася мені ще одна цікава знахідка. Це у нас пряжечка. Дивіться. Ну, непоганий стан, дивлячись на таку, яка глибина була, файно збереглося. Файно, ми забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Поки нічого особливого, ножики попадаються, різні обломочки. Ну що, друзі, нарешті в мене був кольоровий сигнальчик. Ну, на великий жаль, не цілесенька на знахідка, абсолютно не цілесенька. Давайте я вам зараз покажу. Звичайно, що на сигнал був фольги. Я, в принципі, почав копати. І дивіться, це наш щиточок був від персня, на жаль, він вломатий. Іншої частини якби немає. Шкода. Добре, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. А ви, друзі, попічали те, що саме найдивніше в нашій справі, в пошуку відпочинку, що ми приходимо на те саме місце і все одно є сигнальчики. От як так? Як так виходить? Я взагалі не розумію. Значить, є якась магія, є якісь, я не знаю чому. Можливо, пару сантиметрів якби і катушку не дотягнули, можливо, і не та частота. Не знаю. Ну, в мене є гарна знахідка, точніше, я ще не знаю, чи вона гарна, чи не гарна, але патина виглядає. Ну що, давайте я вам зараз покажу. Момент розпаковки. Я тут ходив неодноразово, недалеко звідси був знайшов пряжечку Київської Русі. І зараз в мене був сигнальчик і хочу вам показати цікаву знахідку. А від вас, друзі, я сподіваюся, звичайно, що пальчика доверху. Ну що ж, готовий вам показати саме головніше, ви тільки гляньте. Взагалі не глибоко. І ось воно, щось ось тут. Не можу зрозуміти, що це таке. Ну, сподіваюся, щось красиве. Дивіться, яка гарна патина.
Можливо, заготовка бронзова, Бог його знає. Зараз гасенько буде розпаковочка. Момент істини, друзі. Земля замерзла. Опа. Ого, воно щось велике. Дивіться, аж сюди пішло. Я в шоці. О! Ну що, потихесенько земля відпадає. Можливо, це ще одна у нас пряжечка. Може бути. Ви тільки гляньте, які руки запачкані. А, Бог з ним. Можна відмити. О! Дивіться, друзі, дивіться, що відбувається. Що це у нас, пряжечка? Чи що? Опа. Ще трошки. Ще трошки потрібно. Хоч бери і вареники ліпи з болота. О, цікаво, хто ті вареники буде їсти? Ого! Ого! Ви це бачите? Роки це півбіди, дивіться, яка знахідка. Я взагалі в шоці. Зараз, друзі, буду мити знахідку і мити руки. Я просто в шоці. Ну все, друзі, руки більш-менш відмив, дивіться, які червоні. Ох, дивіться, яка знахідка. Я просто в шоці. Я просто її не розумію, це не ковт. Це явно щось з Київської Русі. Сережка? Ого. Ого-го-го-го-го. Скоріше за все, друзі, сережка. Ось тут у нас є вушко, де защіпалося. Так. Гляньте. Яка красота. Я просто в шоці. Тут і патина, тільки дивіться, яка чудова. Да, я просто в шоці, як я таку знахідку не знайшов. Ну і інші камради як так не знайшли. Бо знахідка реально зачет, і вона не малесеньких розмірів. Ну, бачите, значить сьогодні мій вдалий день. Ну що, я забираю та продовжую далі наші пошуки. Друзі, знову в мене був сигнальчик, знайшов тобі рогачка з Київської Русі. Я знаходив набагато більше ось такі, уявіть собі, яка риба була на той час, якщо такі величезні гачки. Лися, думав, що бруд. І знову я знайшов. І знову я знайшов. Давайте я вам зараз покажу. Потрібно, друзі, копати сумнівні сигнали. Завжди потрібно. Ось, дивіться. Спочатку думав, що це проста проволока. Дивлюся, ні. Все-таки у нас був гачочок Київської Русі. Ще й доволі так гарно зберігся. А от чому така форма? Невідомо. Можливо, тому що був міцніший метал. З двох проволочок зробили одну. Ось, бачите, тут у нас гостре. Ну що, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Цікава форма. Супер. Ну що ж, друзі, у мене є знову гарна, чудова знахідка. Хоча сигнальчик у нас був сумнівний. Дивіться, ви його не побачите, вам покажу зараз краще. Це у нас вістря, але бронзове. На жаль, воно руйнується. Треба його рятувати. Я би ще полежав у землі років так 15. З нього, напевно, щоб нічого не залишилося. Тепер так сильно настрашився. Кроків від мене буквально 15, щось чую, гупнуло. Думаю, що хтось стрільнув. Хоча зараз не можна якби полювати, ні? А це у нас дерево впало. Слава Богу, що я не на тому місці, а тут. Так що потрібно бути обережним. І в нас ось така знахідка, ось таке вістря, дивіться. Це 100% було вістря. Зараз я вам покажу, дивіться, ось сюди пхалася деревина. Бачите, тут є ще слід. Ну, ось таке. А чи воно було, чи скіфське, чи щось раніше, не можу вам сказати, бо тому що щось я не можу просто зрозуміти. Ну, ось так, забираємо. Чудова знахідка. Супер. Люблю я, друзі, насправді сам ходити, ходити з металодетектором, тому що я можу вибрати собі будь-яку територію, я можу собі ходити на ній часами. Можу навіть весь день ходити, щоб дослідити краще територію і більше сюди якби не повертатися. Звичайно, що ідеально я все не пройду, але з грубшого, можна сказати, файно би пройшовся. А з компанією, знаєте, покрутилося, то він туди піде, то я туди піду, то він там вернеться, то я вернуся. Ну, взагалі не то. Ви чули?
Це дерево падає, друзі. Сподіваюся, що дерево падає. Вроді би як не можна полювати. Отак. Ну що ж, знайшов був ось такий шматочок чогось. Не зрозуміло, що це таке. Ну, вага відчувається. Не можу сказати, що це таке. А дивіться, інша сторона. Ось така. І ось така частинка. Бог його знає, чи це, друзі, срібло, не срібло. Важкесенька. Білий метал, бачите, щось проглядається. Цікаво. Ну, срібло, в принципі, воно б мало бути біле. Тільки раз такого пальчиком і має проявлятися. Не зрозумів, що це було. Хто копає часто по Київській Русі, прошу вашої допомоги. Можливо, підкажете, що це таке було. Ну що, я продовжую далі пошуки. Показую вам, друзі. Ось там я частину ножика знайшов. І тут у мене є знахідка. І дивіться, друзі. Ось у нас вістря. Хоча здається, що це ножичок. Дивіться, який малесенький. Важко сказати. Такий малесенький за формою. Скоріше за все, що не можуть, друзі, сказати. Ножик на ножика більше схожий. Але чому він такий малесенький, невідомо. Супер. Забираємо. Дивно. Ну що ж, друзі, глядачі мого каналу, будемо сьогодні з вами пошуки завершувати. Вистачає копати, прибори я вже складаю. Доволі так непогано покопали. Вдалося навіть знайти дорогоцінну, друзі, знахідку. І думаю, що я відпочив ось тако. Зараз я вам покажу всі знахідки, які є. І будемо з вами прощатися на цій ноті. Сподіваюся, друзі, від вас пальчик доверху. За такі старання. Ось ця знахідка. Мені здається, що це ковт або сережка. Оце фаворитніша знахідка, дорогоцінна. Особисто для мене, бо тому що я перший раз його знаходжу ось такої форми. Шкода, що не цілесенька. Що вам ще показати. Гачочок ви, друзі, бачили. Цікавий, ні? Малесенький. Ось таких два вістря. Теж непоганих, якби. Одне бронзове, одне таке. Ось у нас щиточок від персня. На жаль, косочечок. Скажу, я сьогодні тільки проходив малесеньку частинку території. І ось такі, бачите, знахідки. Скільки в нас ножиків? Цілесеньких 7 ножиків можна рахувати. Ось цей взагалі, я не знаю, якийсь ліліпутський ножичок, подивіться, точно, що не вістря. Але цікавий, для чого він служив. Навіть вдалося, друзі, знайти ось таку пряжечку. Ось такі знахідки з приємних. І покажу вам, друзі, протилежну сторону. А протилежна сторона у нас ось така. Прийшлося мені копати, друзі, ось таких металобрухт, щоб знайти щось цікаве. Навіть ось така пряжечка попалася, не пам'ятаю, показував вам, не показував. Обломочки ножика. Ну, в принципі, ось такий мусор. Ну що ж, друзі, в принципі, ось такий результат на сьогодні у нас був. Бачив, людина писала, як знаходити Київську Русь. Ну, перш за все, потрібно шукати домові ями. Навіть просто, як ви проводите пошук, ви можете звернути свою увагу, де була домова яма. Плюс, в чому ще заключається, можна знайти, якщо ви знаходите ковані цвяхи, можливо, на одному місці 2, 3, 4. Викопуєте кераміку, слід залишитися на цьому місці та походити детальніше. А щоб краще дізнатися територію, я би вам радив викопати всі сигнали. І тоді ви дізнаєтеся, чи на цьому місці щось відбувалося, чи це просто, можна сказати, хтось загубив. Ось так відповів на ваше запитання, кому було цікаво. Ну що, до наступної зустрічі. Ага, щоб не писали, не питали, друзі, ходжу я на 11 частоті, так, 11,8, майже 12, ось так. Чуйку я виставляю 94, громкость желіза 1, мені вистачає швидкість 1, ну, якби все. І громкость слабих сигналів 5, бо 6 вона забагато, а 5 саме раз. Ось так, відповів на всі запитання. Якщо сподобалося відео, поставте пальчика доверху, мені приємно буде. Ну що, до наступної зустрічі, чекаю на вас.